Вітаю всіх із Днем знань і початком осені. В ефірі першого про головне – програма, що робить події зрозумілішими. Навчальний рік в Україні розпочався без неприємних інцидентів. Навіть у зоні АТО сьогодні дотримувалися режиму припинення вогню. У вчорашньому ж заворушення під Верховною Радою загиблих уже троє – всі нацгвардійці. Чи стали всі вони жертвою вибуху кинутої правоохоронців бойової гранати, зараз з'ясовує слідство. Окрім кривавих сутичок під парламентом, ще одним наслідком попереднього голосування за децентралізацію та особливості місцевого самоврядування на Донбасі стала заява про вихід із коаліції радикальної партії. У студії про головне зараз народні депутати, які пішли всупереч позиції своїх фракцій у вчорашньому голосуванні за конституційні зміни. Ганна Гопко голосувала за, на відміну від більшості фракції «Самопоміч», а Сергій Каплін з блоку Петра Порошенка голосував проти. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, до вчорашнього протистояння кілька нових даних. Міліція затримала 31 людину, пізніше 13 із них відпустили. Ольга Богомолець повідомила про третю загибель внаслідок сутичок під будівлею парламенту. Ну і тривають звинувачення. Голова Міністерства внутрішніх справ Арсен Аваков звинувачує лідера партії «Свобода» Олега Тягнибока та його однопартійців в трагедії під Верховною Радою. Нагадаємо, що свободівці були найбільш активними у вчорашніх сутичках із правоохоронцями. Ну а сама «Свобода» в свою чергу заперечує свою провину і звинувачує керівництво МВС та владу загалом у провокації. Мають створити тимчасову слідчу комісію, за словами Юрія Луценка. Шановні народні депутати, ну чи можна було би уникнути такого розвитку подій під стінами парламента? І що для цього треба було зробити у сесійній залі? І наскільки зв'язані були вчора оце протистояння і голосування за конституційні зміни? Ганна Гопко. Доброго вечора, шановні глядачі. Хотів б в першу чергу вибачитися перед родинами загиблих, також помолитися за душі тих, які вже спочивають на небі, і також допомогти родинам, які зараз і ті, які перебувають в лікарнях. Хотів б сказати, чи можна було уникнути? Звісно, трагедії, яка вчора відбулася під стінами парламенту, треба було уникнути. Тому що ті люди, які взяли з собою гранати, вони свідомо йшли для того, щоб спровокувати і привести до таких трагедій. І це питання на тих організаторів, які закликали, які, очевидь, знали, що люди несуть собою не просто прапорці і мирний протест, що це не мирний протест. І це говорить про те, що злочини, які вчора відбулися, треба розслідувати і жорстко покарати. Для того, щоб кожен, хто надумає наступного разу на мирний протест під парламент України, людей, яких обирав народ, нести вибухівку для того, щоб фактично вбити іншу людину. І тому я хотіла б закликати, по-перше, політиків після цього, що сталося, не нагнітати далі ситуацію. Тому що є зацікавлені в тому, щоб протистояння наростало, для того, щоб розхитувати країну зсередини, в Києві, для того, щоб використовувати соціальне невдоволення людей, для того, щоб Україна потрапила фактично в шторм бунтів, протестів. Але давайте подивимося далі, що це принесе державі. Чи принесе нам це економічне покращення, дійсно, нові робочі місця? Чи принесе це нам зростання довіри світу, який дає нам зараз кредити, фінансову допомогу, гуманітарну, який вчить наших військових? І ми хотіли всіх політиків зараз, особливо після тієї трагедії, яка сталася, і зважаючи на те, що на Сході в нас досі війна, яка не врегульована ще, і ми докладаємо зусиль для того, щоб до кінця року ми побачили, що завдяки мирному врегулюванню, тим дипломатичним зусиллям, які є, ми вийшли і на кінець-то змусили Росію вивести свої війська з території України. І тому хотіла б ще раз закликати політиків перестати бути популістами, нагнітати ситуацію, правоохоронних органів ретельно перевіряти таких активістів і організаторів масових заходів. А організаторів таких заходів, які це зробили, мають бути після розслідування покарані для того, щоб більше таке не повторилося. Я чому запитав про зв'язок між тим, що відбувалося під стінами Верховної Ради і в самій Верховній Раді? Оскільки, пане Сергію, ви голосували проти, але який би не був би вчора варіант конституційних змін винесений, все одно його можна було би використати для таких протестів під Верховною Радою, враховуючи те, що люди, то суспільство, і це досвід моїх розмов, не знають, як ми змінюємо Конституцію. А отже, їх завжди можна зарядити на протест. Ви абсолютно праві, на 100%. Наша молода політична сила, партія простих людей, була готова вивести до тисячі громадян з прапорами партії, аби підтримати, або навпаки, пікетувати
проти прийняття цих рішень. Я категорично заборонив гарячим головам своєї партії навіть розмови на ці теми. Чому? Ваша політична сила – блок Петра Порошенка. Партія для простих всіх людей, пане Сергій. Партія простих людей – це політична сила, яку я очолюю. От чому? Здавалося б, молода політична сила. Їй як нікому потрібен піар. Більше, ніж Ляшку, якого знає вся країна, і він має свої там 4%. Більше, ніж Самопомічі, яку знає вся країна, ну, принаймні, Західна Україна, і вона має там своїх там 6%. Більше, ніж Блок Петра Порошенка, і тим більше, ніж Свободу, яку позицію якої знає вся країна. Але ми собі не дозволили цього зробити. Тому що я усвідомлював, що за кордоном існує путінський сценарій використання подібних акцій протесту, здійснення там провокацій, аби кінце кінців знищити довіру українців до влади, довіру українців до реальної справжньої конструктивної опозиції всередині парламенту і розпалити всередині країни, по суті, громадянську війну. Учора було посаджено перше сім'я громадянського протистояння в країні. Учора було, по суті, анонсовано громадянську війну всередині країни. І наше завдання сьогодні – зробити абсолютно все, аби країна не потерпала від гарячих голів окремих політиків, яким до повного образу не вистачає тільки, вибачте, зображення Путіна на їх кроватці або футболці, або пляшках, якими вони стукали всередині парламенту. Друге, що я хочу вам сказати. Ви знаєте, сьогодні відбулися події, які мене, чесно кажучи, здивували. Ну, наприклад, вихід радикальної партії з коаліції. Ми про це поговоримо. Давайте договоримо по вчорашньому голосуванню. Ще сьогодні, якщо відкласти, скажімо, цю розмову, то я хочу висловити позицію нашої політичної сили. Я голосував проти абсолютно вмотивовано. Тому що я вважаю, що ці конституційні зміни, по суті, розділяють країну. Ми недостатньо, але вони і недостатньо зробили для того, аби навколо цих конституційних змін країну об'єднати. Це, можливо, помилки тих технологій, які донесли громадянам, у чому місія, у чому зміст, у чому завдання цих конституційних змін. Ну, ми не готові, не зрілі ми ще в цілому по країні сприйняти цю ідею змін конституції. Друга складова. Наша політична сила, це дуже просто, має свою конституцію, яка нами вже написана, і яка буде презентована через три тижні. І там є те, що вимагав український народ на першому Майдані, те, що вимагав український народ на другому Майдані, і за що гинуть хлопці на Сході. Там є ліквідація інституту прем'єр-міністра, коли президент, обраний народом, а не прем'єр-міністр, обраний у кабінеті спікера через торги, управляє країною. Там є зменшення депутатів до 100 із 450. Там є вибори генерального прокурора всенародним голосуванням, а не з оточенням президента, прем'єра чи власників фракцій. Там є ліквідація так само обласних адміністрацій і районних адміністрацій. І там є вибори першої ланки судів. Там є зняття депутатської недоторканності, там є спрощення імпічменту президенту, там є реальний механізм і перезаснування країни. Тому що у мене є чітке переконання. Країна глибоко хвора на кризу влади. Країна глибоко хвора на нерозуміння шляху, яким вона має йти. І лікувати солодким сиропом деяких змін норм Конституції ми не повинні. Це не солодкий потрібна сироп. Бачите, до чого хірургія це призводить? Та призвело це, бо це все було інсценовано. Ви знаєте, в слові ви граната, граната. Ми в цій ситуації зараз корінь, знаєте, який? Гра. Тому що грався Ляшко, гралася Свобода і догралися до смерті трьох наших співвітчизників. Добре. Ганна, ви пішли всупереч позиції фракції «Самопоміч» своїм голосом за ці конституційні зміни. Але чи вірите ви, оскільки я говорив з експертом, з експертами, і вони говорять про те, що ну, будь-які наші виконання навіть всього мінського плану не можуть змінити думку в Кремлі і певний кремлівський план? Чи це не так? Я хочу вам сказати, що конституційна реформа, яку розпочала Україна з децентралізації, наступним кроком буде судова реформа, третім буде права людини, ратифікація Римського статуту, яка дасть можливість доступу України до Міжнародного кримінального суду. Для мене важлива частина децентралізації, тому що це конкретне збільшення повноважень, фінансових ресурсів і посилення громад на місцях. 46% українців найвище хочуть бачити Україну унітарною, в той же час з розширеними повноваженнями
регіонів і конкретних громад. Люди нарешті хочуть зрозуміти, що вони на місцях, маючи більше коштів, зможуть їх зрозуміти, як вони більше заробляють, і нарешті перестануть бути залежними від Києва, коли Київ буде вказувати, скільки грошей виділять в залежності від лояльності того чи іншого мера, там голови сільради і так далі. Тому ми нарешті руйнуємо оцю узурпацію і вертикаль влади. Це той досвід, яким прийшла Польща, коли після приходу солідарності вони зробили реформу місцевого самоврядування. Зараз Польща знаходиться в НАТО, в Європейському Союзі. Потім, звісно, після реформи місцевого самоврядування прийшов Бальцерович з економічними реформами. Тому для мене найважливішим була перша частина – це децентралізація, збільшення повноважень на місцях. Я погоджую, що треба більше комунікувати. Але зараз... з особливостями місцевого самоврядування. Особливості на місцевого Донбасі, самоврядування. Які теж вам довелось підтримати. Дивіться, я за відновлення миру і за повернення Донбасу і Криму до України. Немає швидких рішень в тому, щоб воювати з агресором. І ми це чітко повинні усвідомити. Україна має стати сильною. Економічно сильною, військовою, щоб посилити свою обороноздатність. Погляньте на українську армію рік тому і зараз. Подивіться на чисельність, на озброєння, на підготовку. Тому мінський процес дозволяє нам ставати більш сильнішими. Плюс, якщо ми порівняємо навіть з лютим, коли в Путіна були амбітні плани піти далі за Маріуполь, скільки гинуло людей в день і скільки зараз. Тому завдяки санкціям, завдяки падінню світовому цін на нафту, ізоляції російської економіки, ми бачимо, що в Росії починаються незворотні процеси. Навіть на курс рубля подивіться. Тому нам потрібно думати, як розумною стратегією фактично виграти війну з агресором. І тут популістські заяви тих політиків, які кричать, ми не визнаємо Мінськ, але натомість вони нічого не пропонують. Вони не говорять, в який інший спосіб ми маємо, в першу чергу, я вважаю, покаятися перед людьми, які залишилися там, але вони українці, тому що вони не змогли в силу різних причин покинути. І ми маємо воювати не лише за територію, а за душі людей. І я вірю в те, що ми повернемо Донецьк. Але для цього потрібно терпіння, для цього потрібна єдність в центрі, для цього потрібна трансатлантична світова підтримка фінансами також, бо нам прийдеться відбудовувати Донбас. І на цій зруйнованій інфраструктурі має з'явитися новий. І давайте дивитися далі. Ми прийняли вже в першому читанні зміни до Конституції. Тепер дуже важливо, те, що було слушно сказано, їздити по регіонам. В цьому році парламент ухвалив фінансову децентралізацію, коли вже зараз більше коштів осідає в регіонах, в громадах. І люди, дуже багато хто, не знають, що з ними робити. Тому що такого, як скажімо, збільшення фінансів не було. Всі залежали від Києва. І зараз це змушує місцеву владу думати про стратегію розвитку свого міста, села чи селища. Тому що тепер вони розуміють, що не буде можливостей сказати, Київ не дав грошей, тому в нас дороги не відремонтовані. Це більше відповідальності. Дякую. І тому я хотіла б сказати, Анна, щоб ці конституційні зміни і робота над ними не стали початком великого протистояння в Україні. Безумовно. Елемент чого ми вчора побачили. Все залежить від політиків. Якщо політики не мають альтернативи і не здатні запропонувати рішень ні по сходу, як врегулювати ситуацію, ні по децентралізації, а лише просто критикують, займаються популізмом, займаються нагнітанням ситуації, то такі політики грають, не хочу говорити на руку агресора, але вони грають проти інтересів України. Дякую. Пане Сергію, ви весь час говорите, наша політична сила, вас знають як депутата блоку Петра Порошенка. Ви, по-перше, плануєте виходити з цієї фракції, і, по-друге, ну, багато хто зараз сприйме ваше голосування проти конституційних змін, ну, як елемент вашої передвиборчої кампанії. Ні. Я поясню дуже детально. Перше. Дуже просто і дуже ефективно вийти зараз в умовах нового витка політичної кризи із коаліції. Угу. Що це означає? Я пишу заяву про те, що я виходжу з коаліції. І мільйони українських громадян говорять, о, він краще, ніж президент, він краще, ніж негідник прем'єр, він краще, ніж міністр, ми на нього будемо сподіватися, надія на Сергія. Так скажуть люди. Все, надія тільки на Сергія. Я усвідомлюю, що на часі не парламентські вибори. Я усвідомлюю, що це вибори у райради, у міськради, це вибори мерів міст, це формування фундаменту для української держави. Я усвідомлюю, що я маю кожен день у своєї боротьби, всередині коаліції за її межами, присвячувати вирішенню злободенних питань, які є у Полтаві, які є у Львові, які є у Миколаєві, які є у місті Києві, у Черкасах, інших місцях.
Я просто закотив руки вище ліктів. Ви розумієте, з фракції рукава. Будете виходити? Я ще раз я не розумів. Я закотив руки вище ліктів і готовий ще вище закотити, так. І готовий війти ще у 6 коаліцій, навантажити без себе ще у 6 разів більше і працювати на простого українського громадянина. Тому я сьогодні вам офіційно заявляю, що я покину фракцію блоку Петра Порошенка, якщо не буде екстраординарної ситуації після Порошенка, умовно кажучи, чи сина Порошенка. Я буду до останньої краплі сил боротися за те, щоб простому українцеві жилося краще. Чому? Тому що я продовжую бути у коаліції. Я продовжую Зрозуміла боротися позиція. За кожен Зрозуміла день позиція. Життя простого українця. Дякую. Але я ніколи не дозволю порушувати права простого українця ні президенту, ні прем'єру, ні голови обласної адміністрації. В який спосіб? І використаю силу політичної партії, можливості свого мандату, своїх колег, які будуть приєднуватися до моєї партії всередині коаліції. Дякую. До речі, дякую. Завтра я вам повідомлю про приєднання окремих народних депутатів до нашої партії. Ганна Гопко, вас і 4 ваших колег, які вчора підтримали конституційні зміни, виключили з лав фракції. Що це означає для вашого парламентського майбутнього зараз? Чи ви плануєте залишатися поза фракціями? Що говорить про цей закон? Ну, і ваш вибір зараз? Мої професійні переконання, розуміння ситуації в Україні на міжнародній арені говорили про те, що треба приймати таке відповідальне державницьке рішення, голосувати по совісті. І тому виключення з фракції, але можливість збереження голосувати, як говорить переконання, для мене були важливішими. Оскільки мене обирав народ України, і я несу відповідальність перед людьми. Я не хочу, щоб люди гинули великими масштабами на сході України. Що стосується майбутнього, то зараз 5 депутатів позафракційні. В нас своя невелика команда людей, які прийшли в парламент, зокрема Остап Єднак. Ми разом з ним стояли на Майдані, створювали реанімаційний пакет реформ. Я його запрошував в список самопомочі. Так само Вікторія Пташник, одна з кращих експертів антимонопольного законодавства. Віктор Кривенко, Павло Кишкар. Тобто це ті люди, які прийшли в парламент не служити інтересам конкретної фракції чи партії, які мали своє конкретне бачення, що робити з економікою, як реформувати антимонопольний комітет, що робити в лісовій галузі і в екології. Тому для нас зараз дуже важливо, ми не будемо вступати в жодну політичну силу, оскільки я ніколи не була членом жодної політичної партії і самопомочі також. Але коаліцію ви будете підтримувати? Ми будемо підтримувати єдність і ті державницькі рішення. І в той же час будемо критикувати, якщо ми будемо бачити саботаж корупції, якщо будуть якісь провали в Генеральній прокуратурі, МВС, Міноборони, Міністерство агрополітики, якщо ми будемо бачити, що стара система, старі підходи, тому що зараз світ чекає, щоб Україна показала результати реформ, не просто обговорення про реформ, а результати. І це має якраз і бути повернення довіри до нас, залучення більше інвестицій і вихід із економічної кризи ситуації на сході. Ано, вас не хвилює те, що тепер після виходу радикалів з коаліції, ну принаймні заяви про це, доля якраз осіннього голосування за конституційні зміни, там потрібно зібрати 300 голосів, вже тепер буде залежати власне від голосів, в тому числі опозиційного блоку. Тобто така собі ширка під конституційні зміни, як вже говорять експерти. Ви знаєте, якщо це допоможе вивести російські війська з тимчасово окупованих державою-агресором українських територій, якщо це допоможе врятувати життя хлопців-солдат, яких не будуть розстрілювати Путін, тому що йому просто захочеться показати свою силу, і міжнародний тиск на нього буде таким, що олігархи довкола Путіна почнуть бунти, і він зрозуміє, що він в стані приреченості, то я вважаю, що дуже важливо, щоб такими інструментами ми забезпечили припинення вогню, ми забезпечили перемогу над агресором, реінтеграцію Донбасу. І найголовніше – це залучення інвестицій, повернення довіри, щоб запрацювала українська економіка. Треба дивитися далі і треба розуміти, що швидких рішень немає. Подивіться на досвід Хорватії. Чи будуть як такі переживали. Рішення легітимними в очах всього суспільства українського? Я можу зараз дуже наелектризований. Сергій, будь ласка. Безумовно, тут є проблема. Я вважаю, що президент повинен, він президент цієї країни, він повинен шукати ще більше голосів для прийняття тих змін, які він пропонує. Це ваш його голос можна залучити? Це його завдання. Ваш голос я ще залучити? Раз вам сказав, я не буду голосувати ці зміни. Моя політична сила має конституцію, яку буде просувати. Є друге читання, друге, є шанси. Друге, ні, друге питання. Я не бачу дієвості юридичної, політичної, дипломатичної у тих нормах, які запропоновані. Але разом з тим, я вважаю, що завдання президента, який ініціював ці процеси,
зібрати навколо цієї конституції максимальну кількість голосів. І я вірю в те, що Петро Олексійович зможе з часом знайти спільну мову навіть з радикальною партією Ляшка. Зможе. Він зможе цю команду КВН переконати у тому, що потрібно стати на сторону простих, звичайних громадян, якщо сяде з ними за круглий стіл. Друга важлива складова, про яку хочу сказати. Якщо процес розвалу коаліції, точніше її такого подрібнення, буде відбуватися, то, очевидно, ми маємо прийти до важливого політичного рішення – перевиборів парламенту. І я вважаю, що за цей час нові молоді політичні сили, такі як партія простих людей, інші нові політичні сили, заслужать високий рівень довіри у громадян і зможуть конкурувати з партіями-динозаврами, які 20 років сьогодні у владі і які довели власне країну до цього протистояння. Я вважаю, що це і є той історичний курс, який має йти сьогодні країна. Ми потребуємо очищення. І в додаток на останнє, хочу вам ще раз підтвердити. Партія простих людей і Сергій Каплін будуть завжди на стороні простих громадян. Якщо треба, ми будемо в коаліції. Якщо коаліція буде себе вести по-свинськи, ми там не будемо. Ми завжди будемо слухати простих громадян і ставати виключно на їх позицію. Сергій Каплін, дякую. І Ганна Гопко, дякую за участь у програмі.